Сумщина святкує Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. З нагоди свята Сумський обласний театр дітей та юнацтва зустрічав представників цієї галузі із усієї області. Другий рік поспіль у форматі рейтингу проводиться акція «Мистецькі сходи». На урочистостях були присутні і мої колеги. Вже другий рік поспіль управління культури Сумської обласної держадміністрації проводить своєрідний рейтинг «Мистецькі сходи», де визначають кращих працівників профільної галузі нашої області. Сьогодні на цю сцену будуть виходити представники 21 регіона Сумщини, починаючи від Серединоводи і до обласного центру. І це свідчить перш за все про те, що влада на містах працює так, щоб не забувати при всіх складнощах, що якщо не вкладати сьогодні в культуру, то завтра в нашій країні просто не буде майбутнього. З вітальним словом та побажаннями до присутніх звернулись організатори та почесні гості заходу. Особливим наповненням святкового дійства стали виступи талановитих хореографічних колективів, музикантів та співаків. Організатори заходу розповідають, довго готувались до урочистостей та ретельно визначали тих, хто дійсно гідний нагороди. Дуже цікавий захід, багатогранний захід, до якого ми дуже готувалися, тому що кожна людина, яку сьогодні будуть нагороджувати, це яскрава особистість. Це справжній талант і це справжня зірка нашої Сумщини. За словами керівництва облдержадміністрації, фінансування культурної галузі збільшується з кожним роком. Не дивлячись на скрутне становище в державі, лише за 10 місяців цього року 1217 закладів культури частково або повністю були відремонтовані на загальну суму 21,3 мільйона гривень. Матеріально-технічна база була поповнена на 5 мільйонів гривень. Це волосся, апаратура, комп'ютери. Ріст десь до 32% щороку. Це і ріст у заробітній платі, це і головне ріст у капітальних видатках. Тобто ремонт будинків культури, ремонт об'єктів культурного значення. Це достатньо серйозні гроші. І мені особливо приємно сказати, що сьогодні кошти Державного фонду регіонального розвитку, це та підтримка з держави, вони також використовуються на підтримку галузі культури. Посприяв заходу і депутатський корпус. Всі заходи, які намагається і планує управління культури Сумської обласної адміністрації, звичайно, підтримуються депутатами. Взагалі, успіх від таких заходів, успіх від розвитку культури в Сумській області саме залежить від плідної співпраці депутатського корпусу і Сумської обласної адміністрації. Ми чуємо управління культури, вони чують нас. Сумщина не лише зберегла культурні традиції, а й примножила їх у яскравих творчих програмах та проєктах. Тетяна Корнієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС.